Річка Буча потопає у смітті. Активісти та місцеві жителі нещодавно почали бити на сполох, адже на берегах Бучанки невідомі влаштували стихійне сміттєзвалище, і водойма повільно помирає. Хто забруднює річку та як можна вберегти її від знищення, дізнавалися наші журналісти. Гори будівельного сміття, пляшок та різного непотребу. Саме так зараз виглядають береги річки Буча. Зараз ми бачимо, что происходит здесь. То есть весь строительный мусор, бытовой мусор, засыпаются ямы, здесь поднялась вода. Я не исключаю, что это и есть Бучанка. Может быть, какие-то подземные воды, но, скорее всего, это Бучанка. Ну, то есть природа ищет путь, она пробивається сюди. Армен Загоменян помітив проблему одним із перших. Він припускає, причетними до екологічного лиха може бути депутат від партії «Нові обличчя» Микола Куровський. Той нібито незаконно вивозив звідси торф. Тут роють, тут же ведеться ж продажа. Ну, практично, ви ж розумієте, що чорнозем, як би це тільки путем взяття аналізів, ми можемо определити, цей чорнозем, чи це не цей, чи завезений. Про те, що вантажівки приїжджають і викидають сюди будівельний непотріб, чи не щодня, підтвердили на заправці, яка розташована поруч. Я вам скажу так, там одні люди приїжджають, забирають, інші одні привозять сміття, ті ж самі там через тиждень-два приїжджають назад, забирають сміття. Хто має контролювати ситуацію, яка сталася біля водойми, та як можна притягнути винних до відповідальності? З цими питаннями ми звернулися до керівництва Ірпінського міжрайонного управління водного господарства Андрія Забуги. За його словами, про цю ситуацію знають, але вплинути на неї не можуть. Буцімто не мають повноважень. Це компетенція Держекоінспекції. У нас немає контрольних функцій. У нас залишились чисто експлуатації і регулювання рівневого режиму. От якщо в нас там було десь до 2013 року, мені здається, була у нас теж у положенні записано, що ми мали контрольні функції, тобто виносити приписи, там накладувати якісь стягнення матеріальні, збитки на роботи, то в нас зараз немає. Андрій Забуга говорить, відповідальність за забруднення берегів несе ще й місцева влада, до якої належить ця ділянка. Ці слова підтверджують і екологи. Це просто преступне неоказання допомоги місцевими властями ріки. Що мається в виду? Її за останні 20 років ніхто не проводив ніяких меліоративних робіт по її углубленню, розчистці берегової лінії, немножко випрямлення, де це потрібно. Тобто ріка фактично, як ми говорили з вами, умирає. Тож ми звернулися з офіційним запитом до Державної екологічної інспекції України з проханням надати коментарі, чому не вживаються ніякі заходи щодо збереження річки Буча. Адже, за словами місцевих, крім засмічення берегів, річка потерпає від каналізаційних стоків. Їх нібито зливають прямо у водойму від розташованих неподалік висоток. Мілена Терещенко, Богдан Ляховець, Олександр Кравчук, інформаційна агенція «Погляд».